Як і очікувалися команди, які в минулому чемпіонаті приймали участь і займали, не Тішин був чемпіоном, а Шепетівка зупинилась в кроку від призового місця. От вони в цьому році, так би мовити, на лідируючих позиціях. Але ж і ті інші команди, які Славутські, які приймають участь в цьому чемпіонаті, теж не пасуть задніх і можна сказати, що достойно виглядають. Я думаю, що вони ще своє останнє слово не сказали. Приємно вражає в цьому чемпіонаті команда Студениця села Томашівка Донаєвецького району, яка наразі посідає третю сходинку турнірної таблиці і за рівнем гравців може претендувати на вихід в фінальну частину. Нагадаю, що в фінальну частину з кожної з груп попадають по три команди.